Конечно. Все, идем. Всегда готовы. Ну что, полотенце. Пане президенте, Верховний Головнокомандувач Збройними силами України, доповідаю, сьогодні, 15 квітня, 227 батальйон, 127 бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут, ось нами прикордонник, передаємо йому знак за нашою спиною, який знак прикордонник? 910 дробадів. Пане президент, ми дійшли, ми на кордоні.